кохання та сила духу, що долають усі перешкоди. Десантник Михайло Варварич торік у травні підірвався на міні на Луганщині. Чоловік втратив ноги, але навіть ампутація не завадила йому освідчитися. Заручилися молодята у Флориді, у США, де військовослужбовця і протезували. З майбутнім подружжям поспілкувалася Вікторія Балицька. На цьому відео десантник Михайло Варварич, який втратив на передовій обидві ноги, на коліні освідчується коханій. Дівчина сказала «так». Для Ірини освідчення стало сюрпризом, адже до останньої миті не знала, що її очікує. Дзвонить знайома, типу, завтра йдемо в ресторан. Вдягни тільки не джинси, бо в нас там дрес-код, все має бути гарно, туди-сюди. І це мені було настільки приємно, я здивувалася, я така рада була, просто. Михайло вже 7 років служить за контрактом у 80-й десантно-штурмовій бригаді ЗСУ. Але коли за рік до війни зустрів Ірину, вирішив звільнитися, щоб створити сім'ю. Закохані навіть устигли прожити разом 6 днів. І почалася повномасштабна війна. Я вже проходив ВЛК на звільнення зі служби, але почалося повномасштабно. Тобто Іру відвіз до себе додому, так вона познайомилася з моїми батьками, а саме поїхав до свого підрозділу, до своїх хлопців на схід. Закохані кілька місяців спілкувалися лише телефоном, а одного дня Михайло позвонив Ірині з реанімації. «Та, що ти, як ти? Він, та, нормально. В мене є для тебе 2 новини. Я така, яких? Каже, я живий. Кажу, Боже, ти що? Коротше, я йому не вірила, бо він дуже любив шуткувати. Кажу, а друга, каже, мені ампутували ноги». Михайло розповідає, був готовий до того, що дівчина його покине. Проте Ірина не зрадила кохання. «І почала дуже плакати, і він зразу такий, я прийму любе твоє рішення, я справа. Ми з усім справимося, все буде добре». Важке поранення Михайло дістав торік 29 травня в Білогорівці на Луганщині. «Ми працювали групою, пересувалися, і хтось зачепив розтяжку, і спрацювали УЗМ-72. Тобто нас було 3 людини, йшло, тобто один загинув, мені ампутували ноги, у мене була ще рука пошкоджена, і ще один теж був посічений осколками, але зараз все нормально». У Михайла висока ампутація ніг, вище колін. Протезувати воїна погодилися в США, в Орландо. Там відбулося освідчення. «Я казав, поставлю собі ноги, от тоді стану на коліно. Тобто, так як я й обіцяв, тобто стали на протези, навчився більш-менш ходити. Тобто, і при першій можливості хотів її здивувати і зробити їй пропозицію, так як обіцяв, стати на коліно. Там, трошки незграбно, не виходить в мене стояти, але як сказав, так і зробив». Бівнічні протези Михайло опанував за 3 місяці, і це було нелегко. Хлопець щодня тренується в спортзалі по 2-3 години. Ірина біля нього і готова підтримати. Але секрет сили духу десантника в упорі на себе. «Твій характер, твоя воля, чого ти маєш досягнути, ти маєш ставити перед собою конкретну ціль. Тобто я хочу встати, я хочу піти далі, там, наприклад, у мене була ціль, це по-любому встати на ноги. Тобто я хочу встати. Я планую через півроку приїхати так само, що в Америку, але вже поставити собі бігові протези». Найближчим часом закохані поїдуть на реабілітацію до Польщі, а в майбутньому планують одружитися і жити в Україні. Вікторія Балицька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».